Доброго вечора всім. Добрий вечір. Що, чекаємо пару хвилинок? Ну, давай, да, трохи почекаємо. Вітаю. Як ваші справи? Та все в порядку. Дякую, що знаходиш для нас всіх час. Знаю, що ти дуже заклопотаний, але думаю, що твої всі відповіді дуже допомагають аудиторії. Тут сьогодні з нами є вся команда в зборі. І навіть кіт. Вау. Да, я бачив кота, бо трошки пропустив. Да, розкажіть про кота поки що. Котиня. То котиня, так. Да. Кіткиня. Це кошеня. Давайте так. Я собі кошеня. Кошеня, йому, точніше їй, близько року, швидше-менше. 7 місяців. 7 місяців, так. Да. Її десь там кинули, і наша гуманітарна компонента евакуаційна, яка вивозить людей, котів, собак і навіть одного пацюка, мінімум одного, вивезла її, і це мені подарували. Сказали, що тепер в мене є кіт. Бо я завжди хотів кота, а тепер в мене є кіт. Вогінь, да. Вона, звісно, злякана трошки, але по чуть-чуть освоюється. Ні, це, звичайно, інші запахи і взагалі переміщення. Для них це трошки стресово. Ну і я так розумію, що вона оцей весь період часу була сама, в закритому просторі. Там не знаю, як і хто харчував, і оце все. Коротше, багато говоримо про кота. Так, то у мене, до речі, хочу вибачитись, то у мене якісь приколи з інетом, там Тріалан Д10, і сьогодні у мене досі немає нормального інтернету, тому це можна подякувати Лайфу за прекрасне 5G, яке працює через жопу. Що нам розказати? Так, ну все, поїхали. Давайте. Ну... Головне, що у нас є ж начальник розвідки, правильно? Начальник розвідки всі є. Я ж кажу, повним складом і з котом. Супер. А чи є якісь такі прям дуже зміни якісь? Я чув, що, наприклад, Русня чи то захопила, чи якось просунулась в Малий Рогані, це під Харковом, там вже на підступах прям. Так, всім привіт. Дивіться, я не можу зараз детально розповідати обстановку на тактичному рівні. Я можу хіба сказати пару там тенденцій і всяких двіжух, які ми там минулого разу не проговорили більш детально. От, якщо вам цікаво, то я так загальними нарисами. До речі, у мене тут таке питання вставка. А ми не хочемо якось почати робити якісь тематичні ці включення, умовно там розбирати і акумулювати якісь питання на якусь визначену тему, умовно там все про ТРО, збирати там список питань і крім 5-минутної сводки, що нічого особливого не відбувається, і що ми там передали, обговорювати детально одну тему, щоб не пригати та можем. Там нептунів на літаки, на кібер якусь хуйню і так далі. То та, думаю, можемо зробити, тільки треба буде тему визначити, але давайте. То з вас тема? Так, да, можна якусь голосувалку запілити і... Да, добре, зробимо. Да. Продюсер Тарас. Продюсер Тарас, діджей Марпех. Коротше, дивіться. По-перше, що ми минулого разу говорили про Овруч, і дійсно ми уточняли через там спілку громад. Овруч дійсно наш, все нормально, ну як нормально. По ньому, здається, там вже близько 20 авіаударів було здійснено, якщо я не помиляюся. Ну, принаймні, нам так доповіли. От. Я не знаю, що там бомбить. Він же невеликий, коротше. Да, але, ну, типу, ну, принаймні, нам так доповіли. Отак. Та що купив, зате я передаю завжди. І каже, що війська Росії десь за 20-25 км від Овруча. Причому не північніше, а східніше. Отак. В зоні відчуження. Ну, да. Типу, так. Да. Там якесь перехрестя, коротше. Десь 25-30 км. Рача. Так, Рача, так. Рача. Тебе ж карта є. У мене є все просто не з собою. Я ж не можу все в голові тримати, у мене голова двійка маленька. Коротше, так що да, я перепрошую за минулий ефір, Овруч наш, і я так думаю, що ми його здавати не будемо. Але, як я і казав минулого разу, дійсно напрямок Овруч-Коростень дуже, дуже перспективний для Росії.
корисно розглядається як, не знаю, логістичний вузол фактично для забезпечення угруповання всього, типу Чорнобильського, Київського, грубо кажучи, російського. З півночі. Так, з півночі, звісно. А Броварське через Чернігів, так розумію. Так, так, звичайно. І, типу, з приємного, я думаю, сьогодні всі бачили відос про те, як вчора наша арта, і не тільки арта, розматувала росіян на Броварській трасі, ну, фактично на трасі Київ-Чернігів, десь в районі Скибина-Залісся. От, і там навіть був шматок перехоплення, там говорили, що там якийсь, умовно, там шостий полк втрачено. Якщо так трохи позаморочуватись, можна сказати, що це, скоріш за все, шостий полк 90-ї танкової дивізії йобаного центрального військового округу Росії. Із міста, єбать, Чебаркуль, нахуй, коротше. Ну от ви купаєте, ви можете покупати. А, так, да, я якраз коротше. Бачив це. Це ну, десь за 3000 кілометрів Челябінської області. Я не знаю, це типу, так. Да, я думаю, насправді, що це, типу, далі. Але, коротше, ми сьогодні спеціально подивилися на Google, коротше, на Google планеті Земля. Коли нажимаєш, де вони здохли, точка, а потім де вони, звідки вони приїхали. Воно так через півпланети летить, коротше, ну, смішно насправді. От, і типу, да. Уявляєш, скільки вони їхали всю Україну? Ну, типу, вони їхали довше, ніж воювали, да, що просто здохнуть. Ну, державзи, коротше. От, і там разом з ними ще забирали якийсь полк, також з 90-ї танкової дивізії. Ну, коротше, нормально все. Вони, звісно, підери потікали, типу, позасідали в наших селах, повиганяли людей. Коротше, роблять, як завжди, підерню. Ну, типу, просто мразі. І, а так, типу, все нормально. То Добровері ворог не підійшов, закріпився в тих самих селах, з яких вийшов, там Богданівка, Богданівка, Бобровці і так далі. Були якісь локальні переміщення і вогневі контакти? Сьогодні арта працювала в тому напрямку, і наша, і їх, наскільки мені зрозуміло. Але, ну, начебто по Броварам, якщо і прилітає, то по околицям, якось так. Принаймні, ми казали, що там над головою літає, десь в околицях Броварів, але так, що попадало десь там жилі приміщення, я принаймні про це не чув. З глобального, те, що ми також казали раніше, усі сторони війни займаються резервами. І це очевидно. Це правда. Росія, ну, типу, там, умовно, я не знаю, чи є це прямо десь в Твіттерку було, типу, у нас там є, умовні, там чатики, там, осінтерів, хуінтерів, коротше. І мова про те, що дуже багато сигналів поступає з Росії, що вони проводять, ну, щось, типу, приховані мобілізації, але, типу, не зовсім. Це, типу, як, знаєте, по-підерськи покликати людей, типу, на навчання, якісь збори під кордон, а потім мама, типу, я в пліну, коротше. От. Тому вони проводять навчання вздовж кордонів, особливо там Білгородська область, Крим. Вони стягують, коротше, війська, резерви вже просто всі, з флотів, з усіх, яких тільки можна, із Північного, коротше, з Балтійського, здається, була якась інфа. Ну, типу, просто тягнуть все, що можна, трохи розконсервовують якусь техніку, коротше. Ждемо Т-62. Ну, а може Т-55, я не знаю, типу. А 34-ки будуть? Що-що? 34-ки. 34-ки, я думаю, що дійдемо до цього. Та ні, хіба в якості БМП. Хіба в якості, я не знаю, типу, розвозки. Ну, коротше. Ні, та жарти жартами, ну, тут реально вони стільки техніки втратили, що я думаю, що ті їхні не 200-ті поки що якось будуть виходити назад до себе, або їх будуть якось вивозити, але, скоріше за все, блядь, будуть вони виходити пішки, блядь, звідси. Ні, ну, типу... А сюди будуть заганяти щось... Ну, все, що їздить, типу, да, ще якось. Їздить. Все, що заведуть на складах, все привезуть сюди, да, типу, на... Того маємо переходити в контрнаступ, поки не сформували вони резерв. Ну, в ідеалі, да. Але ми ж теж маємо сформувати резерв, коротше. Давайте, коротше, не будемо в деталі. Ідея в тому, що вони роблять все, щоб притягнути максимальну кількість трупів сюди, типу, знову закидати м'ясом. Це, типу, скоріш за все, я майже певен, що це будуть якісь дострокові випуски курсантів. Це, типу, стабільна історія в таких випадках. І, типу, якісь там, блядь, безполезні, якісь там свізі. Коротше, всю хуйню, що може ходити на двох, вони привезуть сюди. Вони ж не витягують, поки контрольно. Сирії, здається, ні, але були вісточки про Карабах. Карабах, якраз та сама 15-та, коротше, бригада миротворча. Там бригада всього-навсього. Ну, слухай, частину... Там дивізія. Ну, так, там тільки... Там не вся дивізія. 15-та бригада. Бригада миротворча. Так само, як і 30-та. Вона сформована на основі дивізії. Так. Вона в її основі... На основі дивізії. Що ти несеш? На основі дивізії формують миротворчу бригаду і заводять бригадний комплект. На дивізія, там 15-та бригада. Так, коротше, не суть. Коротше, поки Тарас Чмут буде гуглити про 15-ту миротворчу бригаду з міста Ульянівська, здається. У мене немає телефону, бо ми на ньому балакаємо. Окей. Коротше, неважливо, дивіться, вони стопудово будуть стягувати, вже стягують контингент, який вони відправили, типу, на Нагорний Карабах, умовно. От, і вони його відтягують стопудово вже десь в Арменію, я так думаю, да? Типу, на 102-гу базу чи яка там. Так. От, ну тому, типу, так. Тому, типа, коротше, як я кажу, всіх підерів, які ходять, коротше, на двох ногах руснявих, вони будуть тягнути в Україну, щоб ми їх вбили. Типу, це так от працює, на що вони це роблять, невідомо, типу, але отак.
Тому вони будуть формувати от все, що може завестись, і куди можна посадити якихось безкорисних чуваків, вони будуть це робити. Тому нам треба бути готовим, типу, до, ну, умовно, бригади. Нової хвилі. Бригади, я ж кажу. Другої, ну, це. Поки Тарас Шмут розуміє, що він не правий, а так буває нечасто, а я продовжую. Да. Ще дуже цікава тенденція, ви можете подивитися на мапу. Ну, всі знали, що давно Росія хотіла робити сухопутний коридор там, з Криму на Донбас. Це, типу, була мулька 5 років, і це логічно. Навіть попри те, що є умовний там Кримський міст, все одно необхідність в наземному коридорі була і є, і залишається. Якщо так говорити глобально, то цілком можливо, що, ну, зараз вони майже досягли свого. Фактично зараз на шляху стоїть тільки Маріуполь. І я не знаю, ну, там, як я вже казав минулого разу, справа Маріуполя дійсно не дуже. І фактично він оточений з усіх боків. І, коротше, я не знаю. Тут прогноз дійсно, коротше, може бути не на нашу користь. Подивимось. Я там знаю... ще... Да-да-да. Там азовці ще заявляли, що вже десь прямо в місті йдуть якісь бої вуличні. Ну так, да, ну прикинь, вони тупо всю армаду, яка з півдня зайшла, а там, до речі, на півдні якраз таки легше з логістичним забезпеченням, бо Крим поруч, і там фактично. Ну так, да, і там плюс, коротше, море, там плюс поповнення. До речі, був слушок, що, типу, десант, який хотіли кинути в Одесу, в результаті просто висадили, типу, в Криму, і вони пішли на посилення в Херсонське угруповання. Да. Вот. В морі зараз нікого немає. Ну, два типу, корабля. Так, да, що зараз. Типу, в морі зараз ніяк ловіть. Вони просто все, що було м'ясо, кинули, типу, на ці основні там 2-3 траси, коротше, які йдуть по Херсонщині, типу, на Запоріжжя, ну, на Запорізьку область і на Донецьку. От, і тупо от, закидують м'ясо в Маріуполь. От. І наскільки мені відомо, в Маріуполі дуже багато жертв серед цивільного населення. І це просто якась там, типу, ну, як для мене просто шалена кількість людей, тільки цивільних, тільки в одному місті. І, типу, це жорстко. Просто та, там да, цей ВЦАшник казав, там якесь єбануто 1200 людей. Да, я це стану, поїл, якщо чесно. Це здається станом на вчора, що щось таке. Ну, типу, ну, це типу жах. От. Але, ну, ці підари понесуть покарання. І я просто про що починав. Що, по-перше, це сухопутний коридор, на шляху якого стоїть Маріуполь. Але фактично, якщо вони вже обходять Маріуполь з усіх боків, то вони вже можуть це, ну, обходити Маріуполь. Тобто це питання часу, скоріш за все. Питання в тому, що цей сухопутний коридор ніхуя не дає. І да, і ні. Дивись, і там, да, ще, і ні. Там... Да. Там, дивись, там ще дуже цікаво, про що я починав. Там же йде ЖД гілка з Криму, фактично з Сімферополю до Луганську. Да? Ну, вона йде через Мелітополь. Мелітополь, якраз Токмак, Розівка, Волноваха, кстати, коротше. Да. Тобто, а потім уже Донецьк, є Тісіновата, да, Лугань, да, туди, да, коротше, да, дай бал. Да, і тобто, тобто це одна сплошна типу гілка. Тобто, якщо розглядати їх оцей задум мінімум, типу, це Донбас в областях адміністративних межах областей, плюс Крим, плюс сухопутний коридор, то от вони мають таку, коротше, от залупу. Тобто теоретично, навіть якщо вони потерплять якийсь, типу, крах на всіх інших напрямках, вони, можливо, захочуть зберегти за собою цей успіх, коротше, по півдню. Але, типу, це питання. Вода в Крим? Так, да, вода в Крим вони достигли. Да. Да, вода в Крим вони досягли, коротше, і, ну, умовно, якщо зараз вони закріпляться там, вкопаються, то це може бути проблемою, навіть якщо ми розвалимо їх на всіх інших напрямках. І, типу, можливо, це і була їх мета. Отак от. Поки що невідомо. Ну, слухай, тут же ж треба ще розуміти, що глобальна мета могла бути інакша, а там як піде. Да, так, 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 що будь-які було. Тому що сценарій завжди під час попрацювання операції, сценарій розігрується дуже багато, а там вже по ходу вирішують. От. Тому, ну, подивимось, не знаю. У мене все ще, типу, дуже хороші відчуття. Знову ж таки, я вже казав це колись пану Михайловичу, я не знаю, я сьогодні в ефірі чи ні, передаю вітання. Ми з ним на днях стояли. Якщо його тарошники не заборонили. Коротше, ми з ним стояли на днях, курили, і щось, типу, я також йому розповідав. Він казав, що я його дуже сильно розкрутив. Типа, класно, дякую. І я йому сказав одну важливу штуку: що коли ми говоримо в ефірі те, що ми говоримо, то ми, типу, ми не пиздимо, щоб вас, знаєш, типу, коротше, розкрутити просто. Ми, типу, реально в це віримо. Ми робимо для цього все можливе, і ми на це, типу, ну, ми до цього прагнемо. І це ПСО. Тобто ми не найобуємо людей. Типу, наша задача інакша. От. І я хочу, щоб ви розуміли це. Типу. Тобто ми дійсно віримо в те, що ми говоримо. І я вірю, що ми переможемо. Отак. Дякую. Давайте, Тарас, вам Олег повинен був скинути питання про DJI, бо я чувствую, мене скоро лінчують. Він кидав, але дивіться, у нас є якихось там декілька топових людей серед
діджаївських безпілотників в цій країні і в якомусь там оперативному не підпорядкуванню, а оперативній взаємодії рештки аеророзвідки. І якби там були якісь проблеми, ми б про це вже знали. І, ну, типа, все на сьогодні працює. Хто дивиться Фейсбук-сторінку і Твіттерок «Повернись живим», а я сподіваюся, тут такі всі, то вже починають нам надходити різні всякі прикольні відосики, як нашими бортами наводять арту, коригують, вибивають, палять противника. Я сподіваюся, їх буде з часом більше і більше. Поки все працює. Ну, і ж ми там чекаємо, чи вже приїхав нам це тисяча? Приїхав. О, тисяча бортов нам приїхала. Уже сьогодні мені декілька заявок від тих, кому ми роздавали в попередні дні, прийшли ввечері. Уже. Да, уже воно починає втрачатися, пройобуватись, на жаль. Я думаю, з понеділка ми почнемо вчити людей. Є така в нас ідея відновити наш інструкторський напрямок по коптерах і проводити якісь мінімальні базові курси тут в Києві з силами якогось інструкторського екіпажу. Вот. Тому поки DJI працює. Угу. А вам треба якісь ще інструктори? Мені там хтось писав, що він в Києві і теж готовий навчати керувати. Ну, це якщо людина з бойовим досвідом роботи. Просто літати на коптері всі вміють, а нам треба трошечки інша специфіка. Ну, я запитаю, я думаю, що він має. Просто я не в курсі. Ну, запитайся, так. Та запитайся. Так. Зараз. Так, це ми вже відповіли. А що по зв'язку? Чи працює російський реп, чи все ще ні? Чи як? Чи вистачає рації, чи ні? Зв'язок одна з больових точок армії, та, до якої ми вже почали прикладатися і будемо ще в майбутньому сильно прикладатись. Зв'язку багато не буває, зв'язку завжди треба більше. У нас з цим доволі великі проблеми, на жаль. Але не так, як в 2014 році. Бо в 2014 році втрачали скерованість військ і були окремі РТГ, БТГ, які просто губились. У буквальному значенні губились і про них згадували тільки коли десь з'являлися якісь хлопці, рештки цієї РТГ, які казали, що нас кудись послали, нас там роз'їбашили, ми вернулись, і що робити. Зараз такого немає, тому керованість військ все-таки зберіглась. Але на тактичному рівні, на там ротному, зводному зв'язку подекуди немає взагалі. І це не ок, це треба фіксити, і ми це будемо фіксити по мірі наявних ресурсів, часу і поставок. Ми ждемо там 1500 хайтер. Там 1500 хайтер, ждемо якісь кількості моторол, теж в тисячах одиниць. І будемо... Кот, не лізь на стол. Лізь, тобі можна. Не можна. Забери. Не лякай його, так. Забери нормальний кота. Коротше, зв'язок буде, зв'язок треба. По ребу він працює, але реб не є якоюсь такою панацеєю, яку ви включаєте, і у вас на 100 тисяч кілометрів все пропало. Реб, якщо працює в широкій смузі, то він не на велику дальність. Якщо він працює, б'є прицільно, то він тоді в вузькій смузі, в вузькому спектрі, але сильно б'є. Тому ну, тут не панацея. Плюс реб світиться радіотехнічними засобами, тому що ну, там відповідна потужність працює. А це означає, що він пелунгується нашими засобами радіотехнічної розвідки. А це означає, що можна туди попробувати когось направити. Якщо не Байрактар, то якийсь там ССО, ГУР, Альфу, ще когось. Якщо не їх, то можна попробувати артою достати, якимсь пілоном, або смерчем, або ураганом. Ну, в залежності від рельєфу місцевості, відстани і так далі, і так далі. Тому реп – це круто, але реп не є якоюсь суперпанацеєю. Та й знову ж таки, ну, в цій війні, здається, реп на ціль. Поки так. А таке питання. Чи можемо ми зараз якось вибити оточення Маріуполя? Чи є засоби? Чи там взагалі зручно це робити на території? Я так розумію, що поки що ні. На жаль, ні. Там ще був сьогодні прильот в Кривому Розі. Чи буде русня тут... туди пертись в сторону Запоріжжя, Дніпра? Було. Було. Я тільки не пам'ятаю, це була ракета чи авіація. Але було.
І наскільки мені відомо, Русня, коли от вийшла, вона виходить з Херсону, пішла в напрямку Миколаєва, почала його входити, типу, на північ, туди в сторону Вознесенська, Южноукраїнська, до атомної також станції. Їм там дали пизди, і типу, я так розумію, що вони можуть спробувати через Кривий Ріг також піти, типу, на Запоріжжя, в тил, типу. А іншими силами піти на Запоріжжя через лівий берег. Ну, типу, але хтось з наших жартував, типу, вчора, що я подивлюся, як вони хочуть оточити Кривий Ріг, бо він, сука, довгий. Ну так, він там довгий. Да, типу, хто жартував, що типу, 400 кілометрів по периметру, ну, типу, це неправда, звісно. От, але, типу, заїбуться. От. Знову ж таки, чим далі вони здійснюють якісь маршрутки, тим більше розтягується їх логістична цепочка. Тим, да, тим їм складніше. Так, тим більше їм нема що жрати, тим більше їм нема на чим їхати і так далі, і так далі, і чим стріляти. Типу, це... Як би цинічно не звучало, але чим далі вони до нас влізуть, тим нам краще. А їм гірше, так. А їм гірше. І да, це втрати цивільних, да, це втрати військових, да, це пройобана інфраструктура, але стратегічно це нам краще. Ще б ці підери не пиздили наших курей та магазини не крали, було б вообще огонь. Та це не найбільша проблема. Да. Тут дійсно людей шкода, тому що будівлі відбудуємо, школи відбудуємо, військові частини відбудуємо, ще краще, ніж були. А от, блін, ну, людей шкода. І це, типу, оцей підер за це відповідь. Ну да, з людьми дуже складно. Але вони не здаються, найголовніше, виходять далі на акції, на протести. За це їм велика просто подяка. Там ще питають, якраз це питання, може, до начальника розвідки. Вчора, здається, сказали про... Ага, от Тарас відвалився. Одну секунду. Взагалі, ну, якщо чесно, то треба мати, напевно, цивільному вийти на озброєному цивільному вийти на озброєних русаків. Треба мати, вибачаюсь, набагато більше яйця, ніж військовому вийти проти військового. Ну, типу, це дуже, типу, ну, якась неосяжна величина, глибина, типу, віри в країну і ненависті до росіян, і, блін, і силу духу. Ну, типу, я захоплююсь, я пишаюсь просто. Це про зміну, блядь, парадигми нашого мислення, насправді, так, з 14-го до 22-го. Ну, це, типу, блядь, принципова якась інша історія. Це правда. Навіть ці русняві пропагандисти, які там звуть якихось псевдоекспертів, навіть ті вже визнають, що вдалося за цей період сколотити такий більш сплочений народ. А тепер уявіть собі, які у нас влітку будуть херсонські помідори та мелітопольські черешні. А таке ще питають, вчора питали, сьогодні питають далі, про те, що там, я не пам'ятаю, хто саме це повідомив, здається, оперативне командування Північ, про те, що вони там накрили Іскандер. Я не вірю. Ну от я теж, там же дальність висока, навіщо їх взагалі сюди забути? Де наші збиті іли? Да, давай нагадаємо про це. Де, скільки їх там, десяток був? Де який десяток? Ні. Ні, там, да. Від одного до чотирьох. Да, щось до чотирьох, але я тільки два пам'ятаю. Я пам'ятаю, в один день було щось типу... два, а потім ще два. Потім один, все, типу, да. Де? Насправді історія, типу, з друфами по фото, ну це така собі історія. Ну. Ви згадайте, коли з'явились фото збитих байрактарів? Не українських, взагалі, в принципі, збитих байрактарів. В Сирі, пліві. Да, тільки вони з'явились в 20-му році. А збивали їх там ще 18-му. Ну, типу... Я не відслідковував, а Юрій служить. Я відслідковував, і, типу... Але, так, да, це дуже дивно було би, якби іви лежали, їх би ніхто не сфоткав. Дуже було би дивно. Та це навіть коптером, який ми передали, да. Можна було полетіти і зняти. Да, чисто як підтвердження. Да. Коротше, тут питання таке. Ну, так коротше, я вже... їх збивав. Слухай, ну, знаю. Але типу, я сьогодні відповідав людям, типу, що ну, я схильний вірити командуванню. І я, скоріше так, також наші колеги сьогодні казали, що може ті Іскандери, типу, або вони самі їх минули. Типу, насправді це не важливо. Типу. Умовно, важливо, що вони зникли, і я типу, вірю в те, що так. Дивіться, я позитивно мислю, але дивіться, якщо обговорити про те, на що їх гнати.
12 машин дивізіон. Піздец, бля, що ну, типа, робити? Ні, ну, слухай, я більше вірю в те, що перепутали там батарею дивізіон, окей, типа. Але, блін, їх фіксують на нашій території, інформатори, їх фіксують, вони приміщуються, типа, вглиб території, вони не працюють. Ну, типа, ти сам знаєш, чим більша дальність, тим, тим менше точність. Да, це правда. Правда. Але тут, тут ще питання в якості інформаторів. До базара ноль. Точка Іскандер. Ну, вони називають, для них це одно і те саме. Ну, розумієш, так. Да. А тут ще давай додамо, що ТЗМ-ка оси похожа на, ос, на так, точку. Є таке. І відповідно, тут, тут можна ну, путати все. Да, можна, що ж не можна. Коротше, щось знищили і хорошо. Отак. Ну, да. Да, найголовніше, це, що щось йобнуло. Так, може і фантон. Може і фантон, до речі. До речі, це більш реально. Кстати, от. Там наш генштаб каже, що Ростя концентрує коротше, техніку для нападу, ну і людей, відповідно, і БТГшки, для нападу на Сєвєродонецьк. Я би сказав, що там не тільки на Сєвєродонецьк, взагалі харківське умовно угруповання Російської Федерації, яка знаходиться типу, і в Білгородській області, і поблизу Харкова взагалі, вони готуються до активних наступальних дій. Також те саме і біля Сум, ну типу, ми спостерігаємо вже там 4 десь доби, як деякі війська Російської Федерації відтягуються від напрямку Київського, грубо кажучи, до пастелів, ідуть назад. І навіть була надія, типу, що вони захочуть уїбати додому, типу, на Росіюшку, типу, в свій Чебаркуль засяти, коротше. Але, типу, ні. Зараз є інфа, що, типу, можливо, це дійсно буде штурм Сум і штурм Харкова, знову ж таки. Плюс ряду разом з цим, типу, якісь там, як це називається правильно, охоплення, здійснюватися, типу, угруповання в районі проведення ООС. Так. Ну, знову ж таки, це був завжди план Росії, який ми завжди знали. Ще коли я служив, ми завжди це відпрацьовували. Типу, це не новина. Ну, бо вони так воюють. Да, ну, по-перше, по-перше, так, по-друге, це очевидно. Типу, ну, прямо очевидно. Дивишся на карту і бачиш, що у тебе півармії стоїть, ну, ладно, не півармії, там третина армії стоїть в одному місці, типу, в двох областях. 40 тисяч. 40 тисяч було. Але це не боєздатних якраз. Ну, типу, ну, да. Вже потрепаний. Вже... Я знаю, я про їх так кажу, типу, що очевидно, що їх захочуть відрізати, да. Коротше, і знищити. Да. Типу, це, ну, це очевидно. І все це було відпрацьовано роками і на навчаннях, все нормально. Знову ж таки, вони все ще просто закидують м'ясом, нічого нового не відбувається. Я просто про це кажу кожен раз, вже не цікаво, але, типу, ну, це правда. Будемо сподіватися, що тут є нові люди, які цього не чули. Може і таке буде. Там ще Енергоатом повідомив про те, що Росня замінувала Каховське водосховище. Що зробила? Замінувала Каховське водосховище. Там не, не саме водосховище, а там берегову лінію. Так, так, так. Про берегову лінію я точно чув, про водосховище я не чув. Це можливо, абсолютно. А, ну берегову, так. Це абсолютно просто. Можливо, why not. І питаємо, чи можемо це ми питають, чи можемо ми з цим щось зробити. Змінами можна розмінувати. Ну і змін, ну і зараз з АЕС, в принципі, в цілому, чи можемо ми там щось швидко зробити, чи це поки що ні. Дивіться, зараз ніхто не буде проводити якихось локальних операцій, тому що і ми, і вони відбули, так би мовити, першу фазу великої війни. Ми свої цілі досягли більш ніж. Вони свої цілі проїбали. Тепер всі роблять висновки, перегруповуються. Це знаєте, як там в боксі перший раунд. Ми відбули, а тепер далі дивимося. Змінюємо тактику. Да, змінюємо тактику і думаємо, як з цим жити. І ми, і вони зараз готуються до наступної фази, яка буде там скоро. Да, скоро. Я б сказав там 2-3 дні, але я кожні 2-3 дні кажу 2-3 дні. Ну, але рано чи пізно воно пройде. Ну, оце прощупування, яке пішло, типу, по броварам. Це якраз да, таки от знести. Да. Одне, це один з елементів розвідки боєм, наприклад. Ну просто їм не шкода два полка виїбати. Тому, типу, ну та нехай. Так і нам не шкода, щоб вони їбали два. Ну так я же кажу, нехай, типу, вперед, блядь. Чи відомо щось про захоплені русняві панцири? Чи можна. Ми вже це питали, що про переобладнання чи перенастроювання. Можна. Та можна все, що завгодно. Питання часу, типу, питання і, часу і питання БК. Да. Угу. Вже, звісно, закумарилось обговорювати те, що хто нам щось може надати, може не надати. Про літаки не будемо, ну і в баню давайте вже треба забити. Та, ну, перше. Там щось сказали в день за Петріоти, а потім ввечері щось
спростували чи щось таке. По Польщі, але... да. І потім... батареї, да? І там 6 мільярдів США буде виділяти грошей нам. На що теоретично це може піти в військовій сфері? Ну, по-перше, це ж може бути і якась там економічна допомога. Ні, там ні? 14, здається, із них там 6 чи 6,5. Так, так, так. Війні. Чисто по війні? По війні, да. Так. О, дивись. То це просим Хаміра. М113. Я подавав їх. Це ж що? Ідіть гуглі, що це таке. Ні. Я їх подавав. Ні, ні. Да, да. 10 тисяч. З яким років? Нормальна тема, це... броня нормальна. Ідіть, читайте Вікіпедію. Яка броня нормальна? Це ж карабанка, ні? Все нормально. Це бляшанка, це БМП-1 тільки з Браунінгом замість Гріма. Так, все нормально, тут є стратегія. ПВО треба. Закидати їх алюмінієвими банками? ПВО треба в них просити насами, да, це, і да, Хімарси, ракета, Хімарси, да. В першу чергу Хімарси і насами, і буде нам щастя. І о, цим, ССОшникам вертольоти. От і маленькі, так? Да? Да. Як Black Hawk Down, типу там, де коли спецура літала. Так, ну там і зараз Defender'и, да, нова версія. Причому вони є готові для Афгану, там щось 20 плюс бортів. Законтрактовані для Афгану. Дайте нам наші Мі-171. Давайте повернемо з Африки з українських вертольотів. 16 бортов, чи скільки в оренді. Там, до речі, я чув про цю історію, але не зрозумів, хто там підер, типу, цієї історії. Ну, українська держава здала в оренду українській компанії вертольоти. Скільки? Здається, 16 бортів. Найкраще. Давно, типу, в 2000-х, здається. Так. Там МТВ-шки, там хороші МТВ-5, ну, найновіші. Ці вертольоти успішно літають в Африці, в Азії, в миротворчих і гуманітарних місіях під егідою ООН. О, я якраз це і хотів запитати, бо наш там миротворчий відкликають, типу, чи це і техніки стосується? Це стосується всього, але це приватна компанія, яка надає послуги як підрядник ООН. І вона взяла в оренду українські державні вертольоти. Там в МВС і в ЗСУ. І вони до сих пір там. Вони вже там модернізовані, на них є суперкруті розрахунки. Вони літають в Малі точно літають. Вони літають в Сомалі точно. Ну, бо в мене там декілька знайомих працює. І це прям, ну, нормальна тема, бо наші вертольотчики топові, і вертольоти хороші, і компанія для ООН дуже ок. Бо недорого і якісно. Але проблема в тому, що ЗСУ могло б зараз отримати 16 хороших бортів. На минуточку. Авіанавідники, блядь, не проїбать. Давай ще про вертольоти. Головне їх не ставити на тому полі в Херсоні. Напиши. Да. Там сьогодні Британія, чи я так точно не читав, але багато бачив якусь новину, що готові нам надати оці ПЗРК Стартрік, якщо я правильно називаю. Можете щось сказати, якщо щось знаєте про них? Може, і дадуть. Ну, дивіться, нам зараз багато хто є. Про самі ПЗРК. Так, а що про нього казати? ПЗРК як ПЗРК. В Вікіпедії можете почитати характеристики. Нам підійде все. Ну, це типу, добре. Да, якщо дадуть, то ок. Звісно, хотілося б щось більш системне. Найменше більш системне – це Авенджери. Це Стінгери на Хамбі. Потім насами. Я надіюсь, якісь ці Хуки, чи як воно там, Хук, Даш, це ЗРК американське попереднє покоління. Нам не будуть впарювати. Ми щойно якраз говорили про гелікоптери, і ми там закупали у цих от французів вертольоти, чи їх застосовують у воєнних якихось історіях? МВС, типу, да? Да, МВС. Нацпол. Я колись бачив про них звіти польотів, вони прям працюють. Вони працювали постійно, кожного дня. Вони займалися медичною евакуацією, вони патрулювали кордон з тепловізорами. Вони там Нацгвардію десь возили, вони нормально літали. Я думаю, вони продовжують зараз далі літати, якщо їх десь там трохи не покоцували на цих аеродромах. Питання в тому, що це ж не бойові машини. Тобто ви, звісно, можете там в... Норсів повісити, декілька блоків. Так, щоб... Нарі повісити, треба мати приціл, по якому стріляти.
А якщо його там не передбачено, то ти його туди не поставиш. А якщо ти в нього полізеш ну, сам... Так, той прицел сьогодні скидували. Ну, да. Да. То ти втратиш якусь там сервісне обслуговування, гарантії, ліцензії і так далі, і так далі. Того ні. Але для медевакуації може бути, для перевезення людей вантажів може бути. Є там щось у тебе, Валера, будеш питати? Так, да. В мене більше одного питання, воно, як на мене, дивне, але спитаю. Питаю, чи правда, що ФСБ звиває позиції кадирівців? Питання насправді правда чи ні? Да хуй його знає. Інше питання в тому, що там серед силових блоків, як і всюди. Да. Як і абсолютно всюди. Йде ніхуйова війна. Ну, як це люблять казати, між башнями Кремля, грубо да, кажучи. Да, і це прям да. Максимально правда. Так само, як завжди, була війна між башнями Кремля за, типа, перший і другий армійський корпус, і, типа, і окупаційні адміністрації Луганщини і Донеччини. Типа, одні з них курував ФСБ, інші, типа, ГУ ГШ. Ну, ГРУ старе. Типу, і типу, так, ну, коротше, це так у них і працює. Типу, може, вони типу, будують на конкуренції типу, всю двіжуху, але ну, виходить у них хуйово. Ще питання: як ви прокоментуєте новини про те, що руським пілотам неправильно спадають парашути або вимикають катапультування нормально? А, я це чув. Я чув цю типу, тему. Я думаю, що, ну, блін. Було б приємно про це, типу, думати, що це типу так. Насправді, ну, але насправді вони і так їх не цінують, тому що їх як м'ясо кидають, коротше. Тому я думаю, немає сенсу, типу, ну, насправді на його місці краще розбитись нахуй об асфальт в кишки, аніж приземлитись, типу, живим і отримати пизди від трактириста Міша якого-небудь, коротше. Я б сказав би так. Не тільки москалі вміють в ІПСО. Да. Звісно. Звісно. Це так само, а, блін, про ІПСО. Це, коротше, я сьогодні побачив раптом новину, про, знаєте, про того пілота, типу, який цей київський привид, чи як там його називають? Так, да, я знаю. Да. Так, типу, ну, я пам'ятаю, що там в перші там дні там було там про щі. Да, я поняв, про що ти говориш. А сьогодні 49, да? Пост, а сьогодні я побачив на Київпост 49 бортів. І всі на одного. І всі на одного. Ну, типу, це або хтось, типу, друківку якусь лупанув, або хтось в'їбав, типу, трохи алкоголю зайвого, коротше. І саме головне, що оту фотку, яку всі постять, я знаю цього льотчика, це наш друг. Він дійсно льотчик 40-ї бригади, і ми йому там подсабляємо трошки, і це не він. Так, да, ти вже казав, якраз не пам'ятаю, на якому випуску. Типу, трохи занадто. От, ще питають про, є, чи є якісь новини про судно «Сафір», яке Русня собі спиздала. Судно «Сафір» морської аварійно-рятувальної служби. «Сафір», яке під час подій біля Змійного росіяни захопили. Новин немає, його переженуть в Севастополь, поставлять у відстійник, скоріш за все. І, ну, і до вияснення, так би мовити, не обставин, а в цілому ситуації. Якщо ми їм дамо піздюлей, а я думаю, так і буде, то потім повернемо разом з Кримом. Ще якраз от говорили про ІПСО. Як думаєте, от дуже ефективно працюють оці зливи розмов військових зі своїми там батьками або коханими, дружинами і так далі? Дивіться, тут палка в двох кінцях, коротше. Тому що, з одного боку, ми ніколи не знаємо, яка з цих розмов справжня. Ну це боку, правда. Ну, слухай, з іншого боку, я як людина, яка чула багато перехоплень в своєму житті, справжніх, типа. Ну, більшість з них, я думаю, що справжні. Там є нюанси, насправді, по, ну, технічним моментам, типу, по звуку, як це має звучати в дійсності, коротше. Тому, теоретично, можна там відрізнити, що, типа, поставлено, що ні. Але я вам скажу так, що типу, ну, принаймні половина, може більше половини типу, перехоплень, вони схожі на справжні, суб'єктивно, на мою думку. Я точно знаю, що такі перехоплення можна підробити типу, доволі легко і нами, і їх стороною. Тому, коротше, ну, ви типу, слухайте, але не дуже, типу, ну, коротше, якось обережніше. Типу. Ну, я якраз розумію, тому що я дуже люблю СБУшників. Це, типу, тому я одразу до цього ставлюсь так собі, але типу, викласти, звісно, можна. А ну, питають, чи щось відомо про наших оцих прикордонників з острову Зміїний?
По три, будь ласка, питання ми тут прослухали. Кажу, про... чи щось відомо нове про прикордонників, які охороняли острів Зміїний? Чи... Ну, в полоні. Угу. Ну, було ж відео там, де їх всіх виводили показово, і типу, давали там сухпай, російську водичку, і оце все, ну. Понятно. Ну, як ну, думаєте, якраз... Вибач, я просто пам'ятаю, що це відео дисмісно як постанову, я думаю, тому і питають сюди. У нас немає інформації. Угу. Як думаєш, чи може бути найближчим часом обмін якийсь полоненими? Ну, для цього треба почати якісь нормальні переговори. А нормальні переговори мали би йти з того, що хтось починає поступатися чимось. Позиція України непорушна. І я так розумію, що президент не готовий йти на будь-які поступки, навіть теоретично. Ну, це добре. Нарешті, да. Так, да, я згоден. Ти за нього не голосував. Я, да. Тепер тебе але... Доголосувалося, бидло. Їжте тепер. Тебе вже залупи зараз, типу, закривлять, і піздець. І нашу, блядь, розкрив мою анонімність. Алло. Да то, Гріша? Коротше, дивіться, насправді, якщо говорити про обмін полоненими і вбитими, типу, я думаю, що це єдине, що теоретично можливо в рамках перемовин між Україною і Росією. Єдине, типу, чого можна досягти. Так, і їм побоку на свій, і полонених, да, і все погибли. Так, це правда, типу. Але, ну, от я ж кажу, типу, якщо і щось і буде в результаті перемовин, то це от обмін, типу, хоча я дуже сумніваюся. Дякую. Питають, як звуть кота. Ну, ніхто не знає. Я зайшов, кажу, це взагалі хто? Кіт чи кіт? Можемо влаштувати... Ні, не можемо. Це мій кіт. Не можемо. Це мій кіт. Чмуточок. Це дівчинка, по-перше. Ладно, все, я промовчу. Промовчу, так. Бо завтра нікуди не поїде. Я і так нікуди не їду завтра. Таке питання. Як, на думку Тараса, проявив би себе Дане в умовах цієї війни і чому з ними питання застопорилося? Охуєнно проявили б себе і Дане, і Супер Тукано, і все те, що ми стільки років говорили. Все, що ми проїбали. Все, що ми проїбали, так. В умовах цієї війни. Дивіться, в чому перевага Дан? В тому, що вона нова, тобто вона робоча, вона не поломана, вона не заводиться з якоїсь там піздюліни, якогось прапорщика. На неї не стоять якісь кончені акумулятори, які просять волонтерів в десятках одиниць, як у нас зараз. Вона нова. Вона швидка і маневрена. Вона може швидко пересуватися по розгалуженій мережі автомобільних і неавтомобільних доріг України. У неї ок-дальність для таких задач. Вона має свою систему розгортання, топопривязки, точність, да, нормальні, нові, нерозйобані стволи. Плюс до неї йдуть хороші нові снаряди, які нам з ними пропонували купити. І якби їм ще додати свій безпілотничок, наприклад, лелеку з нормальним екіпажем, то ми б мали офігенний розвідувально-ударний комплекс бригадного рівня. Чого зараз не вистачає дуже сильно. Чого зараз катастрофічно не вистачає. Тому Дани – це величезний наш пройоб. На жаль. Дуже дякую. Питають, що по французьких катерах для прикордонників, якщо ви щось знаєте. Ну, їх будують, бо ми за них заплатили. Але я не думаю, що зараз їх хтось буде переганяти в Україну з очевидних причин. А французи нам взагалі щось дають чи ні? Французи? Бо це такі підари, блядь. Хибну надію. Спагети. Такі підари, що можуть, блядь, і замовити. Я знаю, що вони нам дають. Прекрасні фотографії Макрона. Для мемавців, так. А ми відправимо наш 73-й центр, щоб він викрав наші катера. Нормально. А де вони? В Тулоні? В Бресті? Я не знаю. Не збудують. Та нічого. Потім, як це, повернемо Крим, зайдуть зразу в Крим. В Балаклаву. Одразу про повернення Криму. Тут питають, що на Google Maps видно, що вони там щось обкопували перешийок. Наскільки це нам може завадити? Ні наскільки. Дякую. Так, ще питають про фосфорні боєприпаси.
Ну, тут хіба, я не пам'ятаю, чи розповідав вам раніше, ці підери використовують дуже активно на одному лише з напрямків, принаймні про це є інформація, вже навіть в відкритих джерелах, про те, що вони використовують баражуючі, типу, як дрони... Ланцет? Ні-ні-ні. Дрони камікадзе невизначеного типу, називаємо їх так, коротше. Mm-hmm. Значить, це підер Йоша робить, коротше. Вони беруть, типу, корпус, схожий на фурію, це, mm-hmm. типу, БПЛА, типу, крило, яке активно використовується у нас в артилерії, да, в брах, здається, да, да, коротше, да, для коригування артилерії. Да. Коротше, щось схоже дуже на фурію, розганяється і падає на голови наших хлопців, коротше, і дівчат, і може підриватися, типу, і над поверхнею, і при зіткненні з поверхнею, і вже були різні, типу, походи їх формати, типу, і зі шрапнелью, і запалюючою сумішу. І от якраз в Гостомелі, коротше, по нашим хлопцям лупили такими штуками. Ну, не буду казати там без деталей, коротше, але там наш знайомий, умовно, з яким ми плідно спілкуємося, він говорив, що по ним за дві доби боїв в Гостомелі, там, де вони роз'їбали десантуру, коротше, російську, по ним прилетіло таких 5 штук. І вони вибухали дуже, типу, характерним, ну, спалахом, типу, схожим на якусь, типу, характерно запалювальну суміш яскраво. Типу, ну, це теоретично може бути фосфор, я не знаю, типу. Я не бачу, на щастя. От. А от в соцмережах, здається, сьогодні чи вчора викладали якраз також залишки від такого, або схожого, якогось дрону камікадзе, і там якраз була шрапнель. Тобто теоретично можна так собі і прогнозувати, що у них з'явилися якісь, типу, напрацювання в плані саме дронів камікадзе. Слухай, вони їх обкатують останні 2 роки. Ну, а ми обкатуємо їх також більше 2 років, але. Ну, але, ну. Що там грін? Що там гліха? Та при чому тут це? Ну, от, бо у нас всі розробки так. Так я про це і кажу. Ну, у нас ж була, типу, умовно спільна розробка з поляками, коротше, яку Чернігів мали робити. Отримуємо зараз. Ну так давай, отримувати. Чого? Так отримуємо, там купити. Дальність яка. Так я хотів купити, там так, дальність. Купимо. Та нема смисла, там дальність не та. Я буду підбрасувати їх лічно. Ну, дорогатко. Так, ну коротше, так що, типу, да, от вони, принаймні, я ж кажу, от на одному з напрямків, типу, на Гостомельському, точно застосування оцих безпілотників камікадзе, грубо кажучи, з різними форматами, типу, під, ну, бойової частини, як мінімум. А чи робимо ми так? Так само? Поки ні. Ну, принаймні, масово точно. Ну, у нас є байрактари, по-перше, у нас є повноцінні ударні безпілотники. На рівень вище, на 2 рівні вище. Да, і вони працюють нормально, і ми там компенсуємо їх втрати, і працюють вони. Але, знову ж, це не панацея, тому що є погодні умови, є РЕП, є ПВО, є ще щось там, що не дозволяє. Ні, ну, війна – це така штука, в якій панацеї немає. Да. Воно працює тільки в комплексі все. Да. А от ми вчора говорили про можливу хімічну атаку, а чи є якісь засоби захисту від цього? У русаків є, на жаль. Ну, коротше, коли наші, знову ж таки, наші знайомі вскривали, коротше, роз'їбашили десантників, вони залізли, ну, я про це вже говорив, типу, вони залізли в їх БМД, новісінькі, четверті, коротше, яких не врятували ніхуя. От, і там у кожного був комплект з протигазів, як правильно українську не знаю. Протигаз? Протигаз. Yeah. О, класно. Uh-huh. От, типу, і здається, навіть на одного типу, а двох, я от не пам'ятаю точно. Ну, коротше, ну, але це було тільки в контрачів у десантників, в інших, на інших поїбать, походу. Да, інших не жалко. Тобто можуть бути ці картини, типу, як красноармійці скачуть через ядерний вибух, тільки через хімічну зброю на конях. Ну, ми ж, здається, на минулого ефіру це обговорювали, що, типу, русня ж не люди, і, як відповідно, гній, уйобки, типу, то відповідно, що може бути. Але, ну, не хотілося б, звісно. Та, ну, звісно, не хотілося б. А зараз такі пару таких питань, типу, чи отримав іноземні добровольці якесь бойове хрещення? Я не чув. Ага. От. Так, оце не питає. Давайте пройдемося по нашому спікеру. Пані Снєжка, прошу. Якщо ви заговорили за байрактари і за дрони камікадзе, то в мене якраз було питання, чому в Росії нема ударних дронів, таких як байрактар? Їм їх не продають, чи вони самі їх не роблять? І, а можливо, вони є? Це питання мене мучило, коротше. Дякую. Ні, в них є Оріон, у них є якісь там свої напрацювання, вони їх тестували в Сирії. Mm-hmm. Питання в тому, що я допускаю, що вони їх будуть застосовувати в Україні, але, ну, це ж про кількість, про відкатаність системи, про навченість розрахунків, про розуміння тактики застосування і так далі, і так далі.
Тобто у нас вони з якого там, з 18-го року? У нас, так, да, взагалі машина вже Байрактар взагалі не мала. Ні, ну, у нас вони з 18-го, да. І ми тільки умовно минулого року почали їх нормально застосовувати, да, на навчаннях, щоб розуміти, що ок, що не ок. Ну і сама по собі машина Байрактар не сира. Да. Бо вона вже відкатала, да, Лівію, да, відвоювала, да, Карабах. І, ну, да, типу, і нові борти, вони б вже набагато краще, ніж... Та й створені вони, в принципі, на 300 днів сонячної погоди, а на різні. Питаю ще, чи щось змінилося в Чернігові щодо його оточення? Можливо, там евакуаційні коридори якісь зробити, чи щось таке? Не ріжте по-больному, хлопці і дівчата. Коротше, там те саме під питанням. Гавнюки закріпилися, коротше, по найближчих селах, гатять просто, коротше, гатять по місту безпорядочно. І, знову ж таки, там під питанням шматок траси під Черніговом південніше, по трасі Київ-Чернігів, там від селища Каличівка до Красногорівка, здається. Ну, коротше, там десь шмат траси кілометрів 15, я точно не пам'ятаю, типу, він під питанням. Тому що там підраси переправлялися через Десну, і там їх зараз ганяють, типу, як скотів. От, але вони там десь шляються, коротше, і тому траса умовно зачинена, тому що там небезпечно і для цивільних, і для військових. От. Ага. Тому можна вважати, що Чернігів фактично в оточенні, окрім, не буду казати там, скільки польових доріг, які, ага, також під, ну, які також теоретично перебувають під вогневим контролем, типу і нашим, і противника. От. Тому ситуація, типу, дрянь. Тим більше сьогодні мої родичі, усі, хто там залишився, вони всі казали, що, коротше, проблеми з газом, проблеми з водою, світлом, зв'язком, з усім, коротше. Тупо з усім. От. Тому фактично ми скоро просто отримаємо, можливо, новий Маріуполь, а може і ні. Була інформація навіть в також соціальних мережах, здається, що типу, планувався наступ, знову ж таки, спроба штурму Чернігова, але вона чомусь не сталася. А я думаю, що вони просто знову засяли, коротше, або не змогли, тому що, ну, як я вже казав, вони коли заходять в міста, вони отримують пизди. От, тому їм простіше просто стояти по селах, прикриватися нашими людьми і стріляти по мирних кварталах. Так, по-підерськи чисто. Та й такі справи, коротше. Є смішне питання. Що по стіні Яценюка? Вона якось... Оце згадали. Що там Яценюк? Роздає інтерв'ю. А кулю в лоба отримав, чи що він там? Може в ТРО? Обов'язково. Дає коментарі на всяким каналі. Серега Добкін вступив. Так? Мене, звісно, більше хвилює ця хуйня, що Вілкул, голова ВЦА, блядь, в Дніпрі. Ну, слухай, я насправді думаю, що, да, там, звісно, схвачено Русаков трохи, коротше, але я думаю, що якщо буде треба, їх просто, типа, ну, проведуть з ним бесіду. Можливо, навіть за законами. Да, зараз трохи не чекати. Да, ну, типу, церемонитись ніхто не буде. Якщо навіть, блін, ДОПа пішов, коротше, в тероборону і сказав, що там хіба не український гімн співає, ходить, блядь, то я думаю, що він також там перевзується, як треба. Бо вони ж, типу, ну, піздюки також, типу, перевзуваються, коли їм вигідно, коли вигідно, не перевзуваються. Тому, блін, не переживайте щодо цього. Та вони ж, ну, вони ж не те, що люблять Росію, вони люблять російські бабки бити. Так, да, вони роблять гроші, абсолютно вірно, так. А та ні, бити, просто це, стрьомно, ну, такі штуки, правда, в такий період. Ні, ну, звісно, стрьомно, але, ну, типу, в випадку з Добкіним я б особисто не непокоївся. Ні, так, абсолютно ні, ну, типу, він просто ніхто, типу. От. Щось питають про Бауцьке ТРО, там були якісь сигнали про те, що там когось не того пропускають і взагалі все погано. Яке ТРО? Бауцьке, Балти це. А, Балти, Одеса, чи що? Да. Да, да, да. Та, може бути, ми не знаю, типу, ну, я не чув нічого також, да. Ну. Вчора я бачив бабцю з автоматом, судячи з усього ТРО. А може це спецназ БСП, ти ж не знаєш. А може спецназ фіскальної служби? Може. Зі скотчем була? Та хір його знає. З бурбоном. Але не знала паролі. То тобі відказав? Шпіон. І не знала часу, який вони змінюються.
Олеже, в тебе є ще якісь питання? У мене... Та давай. Коротше, у мене є 10 тисяч запитань про Нептуни. Я вже порадив послухати попередні записи, тому що це вже неможливо. Все хорошо. Да, у мене питання... Знаєш, все хорошо, але це неправда. Це єдине, що я сказав, типу, неправда, якщо я не помиляюсь. Це якийсь-то там морський бог, здається, римський. З цим звіркою морською. З тризубом. Не тризуб у нього, у нього двозуб був. Да, мені теж прийшло питання про Нептун, тому питання таке. Пане Тарас, що по русні? Русні пизда. На цьому давайте завершувати. Да, ну, да, власне, я... і будемо. А можна хорошу історію? Конечно. А, звісно. Це від мене. Давай. Це значит... дивно. Да. Чого? Чо? Ну, від тебе зазвичай історії... Ні-ні-ні, та ви просто зараз всі оціните. Сьогодні нам принесли два ПНВ і дві коробки батарейок. Кажуть, це купили в Польщі і хотіли спочатку передати на ТРО. Але потім послухали фронтову поплаву і вирішили передати їх нам, щоб ми визначили, кому їх віддати, де воно буде працювати. От, це тобі вихлоп, розумієш? Да. Тому дякую за довіру. Треба ще буде сказати, кому воно пішло, комусь нормально. Да. Я, як кажуть, сиджу на дорогій оптиці, як дракон. На потоках. Біля притула. Чи притула біля тебе, да? Я не знаю, хто біля кого. Віддавай тіпляк. Да. Немедленно. О, дивись, що написано. Шановні представники фонду, прошу вашої допомоги в наданні нашому формуванню тепловізору. Одного? Один з блокпостів нашої територіальної громади захищає стратегічний напрямок від Макарівського району. До справді, я би їм дав одну штуку. У зв'язку з тим... Та вже їх роздали, як як грязі. Причому, знаєш, що прикол? От це мені приносять руками, в смислі ногами, привозять. 3 години їдуть, щоб віддати. А потім я захожу в кудись-то там і дивлюсь, а там шапка така сама. Шапка така сама. Перелік геть інший і підпис інший. І я цю фоткою кидаю, чуваки. Хто вас главний, да? Хто вас главний, перший і друга, ви якось там скоординуйтесь. Що вам треба? Да. А це, до речі, да, про координацію. Мені теж там щось просять, щоб я пану Тарасу написав. Я не встигаю це зробити, і буквально через годину пишуть, що там хтось з того відділу, чи батальйону, чи ще щось вже напряму розмовляє з працівником Порнежи. Да, сьогодні була більш епічна історія, коли воєнні з одного з напрямків. Я прям скріни поробив. Просять всього нічого. 50 рацій, 50 ПНБ, 30 тепловізорів, 20 коліматорів, планшети для артилерії 20, для операторів ППЛА 5, квадрокоптери 5, пауербанки 20, ноути 20, турнікети 1000, гемостатичний бинт 1000, шоломи 500, броня 500. Да. Це, щоб ти чи понімав, кому. Да. Я кажу, що так, ребята, ми вам передали вже там від слова до хуя всього. І така пауза на одну минуту, потім зараз уточню. І потім через скількись там часу приходить відповідь, що все, вибачте, розібрались. Але час твій витратили. Чи можливо вирішити про турнікети і гемостатичні бинти? Бо дійсно ми їх не постачали. Ну, конкретно це організм було 4 поставки вже. 4 поставки, так. Да. Дай подивлюся. Його організм. Понімаєш? Мій організм був такий поставки кофі. А, ну так тоді да. Отож. Ну вони в нас ще колись просили інвертери, яких у нас ніколи не було. Ну так, але ж коптери, ну, тепловізори так, да, і так далі, що було закрите. Ну, я попочу до перемоги. Тому я вам всім дякую. Підписуйтесь на фейсбук-сторінку «Повернись живим». Там досі нема 4 мільйони, а дуже хочеться. Ви робите директора за... засмученим. Да, мене сьогодні там в цій в робочій переписці якась потенційна партнерка хотіла, типу, сказати, що якщо ми запартнеримося, то вони про нас напишуть на своїй сторінці мільйон підписників. Окей, тільки в нас трошки більше. Підписуйтесь на наш твіттер і на сторінки мілітарного. І перестаньте підписуватись на мене, я нічого не пишу в твіттері, будь ласка. Я якраз сьогодні запощу його. Да, і тут наш фін каже, що давайте гроші на армію, точно, бо я все забуваю. Дякую вам. Ще один день. Ми всі сподіваємося на краще, що
жертв буде якнайменше, а мертворісні якнайбільше, і давайте всі над цим працювати. Да. Деякі з нас працюють над цим явно більше, ніж інші. Але кожен з нас робить, що може. Дуже всім дякую. Олеже, твоє слово. Да, Тарас, велике спасибі тобі і всім вам, Спорнежовим, що ви виділяєте цей час дорогоцінний для того, щоб заспокоювати багато людей. Подкаст розширяється, вже є і в Apple подкастах, і Google подкасти мають бути. І Мегого собі взяло наш подкаст, засунуло Мегого, і нове время просили теж опублікувати. І вже це топ-шоу номер один в Apple подкастах, щоб ти розумів. Ми тут сміємося, якщо що, типа, ну, це типа, не знаю. Коротше, давай подумаємо про тематичні якісь теми. Да, будемо думати про тематичні, якось це налагоджувати, щоб не стрибати з теми. Але я думаю, що по напрямках треба виділяти там хоча б трошки хвилин, а все інше буде тематично. Да. Дякую всім, гарної ночі. Дякую всім, гарної ночі. Так. Будемо сподіватися, що росіяни будуть робити як завжди і ставити побільше гелікоптерів в Чорнобаївці. Так у них немає вибору. Вони, можливо, да, можливо скоро почути нову схожу історію. Всім дякую, добраніч. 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 Добраніч.